Пане Ігорю, моє вітання. Вітаю. Говоримо з вами про ситуацію навколо Каховської ГЕС. З часу підриву її росіянами минув понад місяць. Яка нині підситуація в Україні? Чи фіксували ви спалах інфекційних хвороб? Після скоєння такого теракту в нас було посилено систему епідеміологічного нагляду, і на території цих 5 областей, які входили саме в таку зону посиленого епідеміологічного нагляду, це саме територія Херсонської, Миколаївської, Одеської, Дніпропетровської та Запорізької областей, випадків саме спалахів інфекційних захворювань не було зареєстровано. Але ми продовжували реєструвати спалахи звичайних острих кишкових інфекцій, які є притаманними для цього періоду часу. Ми не спостерігали випадків ботулізму, але такі ризики дійсно були. І тут насправді спрацювала оцей механізм по забороні вилову і по забороні торгівлі тією рибою, яка, можливо, зазнала вплив або померла внаслідок таких дій. Чи можна зазначати, що загроза минула, чи впродовж якого ще часу можуть виникати хвороби? Насправді загроза не минула, тому що ми дійсно спостерігаємо те, що показники питної води, вони ще не стабілізовані. І по показникам ми бачимо, що найбільша кількість відхилень, ту, яку ми зараз реєструємо, вона саме спостерігається на рівні поверхневих водойм. Тому станом на зараз мають бути продовжена заборона на саме купання або на користування поверхневими водоймами. І потенційне порушення таких вимог може становити загрозу епідемічній безпеці. Другий ризикований фактор полягає в тому, що через деякий час ми бачимо те, що в воді саме поверхневих водойм збільшується все ж таки вірусне навантаження. Тобто бактеріальна флора, вона спостерігалася в перші 2-3 тижні, вірусна флора, вона починає з'являтися зараз. І це потенційні все ж таки ризики виникнення спалахів вірусних гепатитів або інших вірусних захворювань. І останнє третє – це те, що люди вже повертаються на ці території. Ми розуміємо, що буде зростати водокористування, буде зростати користування власними криницями, тому ніхто не виключає випадки отруєння нітратами, особливо, якщо будуть порушені вимоги і, до прикладу, будуть використовуватися забруднені криниці для приготування тих же самих молочних сумішей. Тому загроза ще не минула, але фахівці з протиепідемічної служби працюють на місці, вони надають усю необхідну допомогу громадянам, роздають інформаційні матеріали, і в тому числі ситуація буде залишатися під контролем. Щодо радіаційної можливої загрози, знаємо, що МОЗ розробило алгоритм інструкції для медиків, як діяти у разі теракту на ЗАЕС. Детальніше, будь ласка, про це розкажіть. Напевно, не стільки для медиків, скільки для звичайних громадян. І перша порада, вона стосується того, що якщо ви мешкаєте щонайменше в 30 або 50 кілометровій зоні навколо будь-якої атомної електростанції, ви маєте розуміти, що у вас вдома має бути так звана тривожна валізка для того, щоб максимально швидко евакуюватися з території у випадку розвитку найгіршого сценарію. Друге, це те, що важливо розуміти, що в домашніх умовах має бути сформований запас харчових продуктів, які не зберігаються на якихось відкритих площах або поверхнях, і запас питної води для того, щоб перечекати кризовий період у випадку будь-якої аварійної ситуації, перечекати вдома. Третє, це те, що після виникнення аварійної ситуації проходить певний час для того, щоб зробити відповідну розвідку на цій території, з'ясувати, які зони є чистими, які зони є брудними, які шляхи евакуації є безпечними. Тому загальна порада для усіх громадян буде перебувати вдома з вимкненими саме вентиляційними приладами і чекати офіційного повідомлення властей, де ми маємо озвучити декілька основних речей. Коли і яким чином можна евакуюватися, чи потрібно приймати каліоїдит, які дії є основними для мешканців кожної конкретної територіальної громади. Тому ці три блоки – тривожна валіза, перебування вдома і певний запас їжі та питної води, і перебування вдома у випадку виникнення аварійної ситуації, вони є ключові для того, щоб зберегти власне життя. Ну і на сам кінець, окрім каліоїдиту, що ще потрібно мати в аптечці? В аптечці обов'язково людина повинна мати щонайменше хоча б декілька масок або респіраторів, і впевнений, що у кожного українця вони ще залишились після ковіду. Звичайна маска може бути точно також використана, і її треба замінювати, якщо вона стала вологою. Точно також ми радимо мати певні сорбенти для того, щоб потенційно вживаючи їх запобігти тому, що пил або часточки радіоактивні можуть потрапляти з їжею через шлунково-кишковий тракт.
Точно також, якщо людина є особою з хронічними захворюваннями, вона повинна мати з собою запас своїх ліків, які їй видаються по рецепту, або яка вона приймає на пожиттєвій основі. І точно також каліоїдит, він є точно також обов'язковим. Щиро дякую вам за інтерв'ю. На все добре. Дякую.